don't enjoy successes anymore. There's too much at stake to pull back. I'm on the brink of a great achievement. All this is just the beginning. Спілкування, тому що спілкування між людьми це основна техніка, залізо, це таке діло. А люди, однодумці, це дуже класно. Да? Давай еще чуть-чуть, я только начал снимать.